масова втеча ув'язнених, пожежа в заручниках охоронці і медпрацівники. 13 людей з тяжкими травмами у лікарні. Такі наслідки нещодавнього бунту в одеській колонії. І це не єдиний випадок. Аби бути готовим до подібних контрдиверсійних операцій, для Нацполіції та спецпризначенців у Кам'янському провели антитерористичні навчання. Особливості цих навчань, по-перше, як я вже сказав, це підвищення бойової майстерності особового складу, це недопущення при ліквідації цих заходів, які сьогодні будуть відбуватися, травмування особового складу, а також умовного противника. І навчання будуть проводитися максимально до умов, наближених до бойових. У навчаннях взяли участь підрозділ КОРД, ДСНС, військові та Нацполіція. Загалом було залучено близько 400 спецпризначенців. На першій локації силовики мали знешкодити групу нападників, які, за легендою, захопили приміщення та взяли у полон заручників. З ким я буду розмовляти? Де мої? Діти? Задержана. 8 преступников, из них якобы 2 заложника. На данный момент информации больше нет. Доклад закончил. Все, вольно, господин. Ситуация происходила в реале. Была действительно задержка во времени, которая была обусловлена переформированием групп с учетом плана схемы здания. І соответствующим образом розподілення сил і средств. На другому етапі навчань ув'язнені влаштували бунт на підприємстві. Були і палаючі шини, і сльозогінний газ, і світлошумові гранати. За допомогою вибухівки штурмова група вибиває ворота приміщення і потрапляє всередину. Згодом їм вдається знешкодити ув'язнених, які бунтують. Тим часом на установу прибувають пожежники та медики. Такі спільні антитерористичні навчання максимально наближені до реальних умов. Играли роль, получается, заключенных, которые устроили бунт на производстве и пытались всеми силами прорвать оборону, выйти наружу, ну, устроить всякие неприятности для сотрудников. Замечательное настроение, я выбрался невредим, я как бы очень доволен своей работой, работой моїх коллег. Все замечательно. Не дивлячись на такі умови, обійшлось без потерпілих. Однак представникам медіа прийшлося не переливки. Важко було дихати через кіптяву від спалених шин. Непідготовлених довелося швидко виводити на свіже повітря. Проте операцію не зупиняли. Біля установи весь час чергувала пожежна машина та карети швидкої допомоги. Юлія Черкаська, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».